варто давати поради. Когда я прошу выслушать меня, а ты начинаешь давать советы, ты делаешь не то, о чем я просил. Когда я прошу выслушать меня, а ты начинаешь объяснять мне, почему я не прав, ты топчешь мои чувства. Когда я прошу выслушать меня, а ты считаешь, что обязан мне помочь, ты меня обижаешь, как бы ни странно это ни казалось. Послушай, я прошу только о том, чтобы ты слушал. Не говорил, не делал, а просто слушал меня. Совет ничего не стоит. Кучу их ты получишь в газете, купленной за 10 центов. А я могу постоять за себя. Я не беспомощный. Когда ты делаешь для меня что-то, что я могу и должен сделать сам, ты усиливаешь мою тревогу и заставляешь меня чувствовать себя слабым. Но когда ты принимаешь как данность то, что я чувствую, именно то, что чувствую, невзирая на всю иррациональность этого чувства, мне не нужно в чем-то убеждать тебя. И я могу попытаться объяснить, что стоит за этим иррациональным чувством. А когда все проясняется, то и ответ становится очевиден. И я не нуждаюсь в советах. Иррациональные чувства имеют смысл тогда, когда мы понимаем, что за ними стоит. Вероятно, поэтому молитва иногда приносит пользу некоторым людям, поскольку Бог молчалив. Он не дает советов и не пытается решить проблемы. Он просто слушает и позволяет тебе самому продумывать пути решения. Поэтому, пожалуйста, слушай и просто услышь меня. И если ты хочешь что-то сказать, то подожди минутку, когда подойдет твоя очередь. И я буду слушать тебя. Такий вірш написав соціальний працівник Нургітем, більше 40 чи навіть 50 років. Але він залишається актуальним. Коли ти даєш поради, про які я не просив, ти робиш те, чого мені не треба. Я сам можу прийняти рішення. Тільки мені треба розібратись з тим, що зі мною відбувається, які почуття у мене є, що стоїть за цими почуттями, і тоді я зможу зрозуміти, що мені з цим робити. Інколи так. Люди просять у нас порад. Люди кажуть, що мені зробити. Але ви приписуйте собі далі, що мені зробити з моїм життям. І скажіть собі, і скажіть цій людині, а хто господар твого життя? Хто має керувати твоїм життям? Я? Так, я можу керувати. Я дам тобі пораду, але я дам цю пораду із своєї реальності, із своїх знань, із свого досвіду, із свого розуміння життя і законів цього світу. У тебе інше життя, у тебе інший досвід і інші люди біля тебе. І тому та порада, яка буде корисна для мене, точно не буде корисна для тебе. Звичайно, поради просять, але якщо ми їх даємо, то подумайте, чи варто вам це робити. Може бути, людина просто перекладає відповідальність за своє життя на вас. І у неї не вийде це зробити так, як би вийшло зробити вас. І рано чи пізно вона прийде і скаже, це ти, це через тебе, це ти дав пораду, а в мене не вийшло. Чи готові ви брати таку відповідальність? Я не знаю, вирішуйте самі. Але подумайте про те, що корисно кожній людині розвивати в собі отаку дорослу частину. Ту частину, яка теж буде оцінювати, що відбувається їй в житті, яка сама буде приймати рішення. І за такого варіанту ми просто допомагаємо людині дослідити, що з нею відбувається, підвести її до рішення. І коли вона прийме це рішення, воно буде набагато цінніше. Воно буде таким, яким буде для неї посильним, реальним і насправді дієвим. Проте завжди є якесь але. І але в цьому випадку про те, що люди просто можуть не володіти якоюсь інформацією. Вони можуть не знати чогось того, що знаєте ви, ну якогось закону життя. Наприклад, вони не знають, що робити з підлітками. А підлітки якось ведуть себе так особливо, не так, як маленькі діти. Чи вони, наприклад, не знають, як доносити свою думку, не ображаючи іншого, і ми кажемо, що є ти повідомлення, а є я повідомлення. Чи, наприклад, вони не знають, як доглядати і поводити себе старшими людьми, тому що у старших людей елементарно змінюється
фізіологія, змінюються якісь механізми, про які треба дізнаватись. І врешті-решт, у нас є купа спеціальностей, купа професій, до яких ми звертаємося для того, щоб отримати інформацію. Так от, інформація відрізняється від поради. Порада – це коли я тобі кажу, що ти маєш робити. А подача інформації – це ближче до рекомендації. Я прояснюю, що відбувається, я тобі кажу, що існує, я тобі пояснюю, які знання є, але ти про них не знаєш. Я тобі рекомендую це робити, але вибір за тобою. Вибираєш тільки ти, тому що це тільки твоє життя. І коли нам радять, ми можемо прислухатись. Моє, не моє, підходить, не підходить. Але коли ми маємо таку чітку інструкцію «роби так», то задайте запитання і самі собі. Чому я дуже слухняна? Чому я слухаюсь навіть те, що мені невигідно? Чи беру я на себе відповідальність за своє життя? І таким чином ситуація для вас буде прояснюватися. Прислухайтесь до себе. Всього найкращого.